Україна у топ-5 IT-націй світу. Наші програмісти знані і затребувані за кордоном. По них буквально черга стоїть. Тож нині головне завдання України – втримати цінні кадри. Взагалі, професія програміста – одна з найпопулярніших у світі і найбільш високооплачувана. У нас айтішник заробляє 2-3 тисячі доларів на місяць, має майже ідеальні умови роботи, тож не дивно, що в програмісти йдуть як зі шкільної парти, так і з насидженого офісу. На курсах перекваліфікації – аншлаги. Як живуть сучасні майстри кодування і що треба, аби свої таланти вони реалізовували в Україні. Стол магическим нажатием кнопки опускается вниз, что позволяет мне после этого принять положение тела лежа. Это не только удобно, но и полезно для спины. Зручні меблі, тренажерна зала, смузі-бар та офіс у стилі лофт, плюс хороша зарплата – реалії сучасного програміста. Всі ідеї ісходять від сотрудників. Якщо нужен спортзал, да, то він з'явився благодаря нашому продакт-менеджеру. Якщо нам нужна велопарковка, то це просто ребята зібрались, там активні велосипедисти. Бонуси для програмістів – результат важкої роботи. У керівника проекту Віктора Кириченка за плечима фізико-математичний ліцей, політехнічний інститут та неабиякий досвід. Эти ребята очень много учились до того, как стать теми, кем они являются сейчас. И они продолжают учиться, потому что технологии меняются с колоссальной скоростью. Это люди, которые еще 40 лет назад, если бы мы перенеслись в пространстве и времени назад, они были бы инженерами, конструкторами, исследователями. Якщо раніше діти мріяли бути космонавтами, то тепер айтішниками. І не лише діти. На курсах програмування – аншлаг. Навіть люди з вищою освітою вчаться кодувати. Середній вік для перекваліфікації – 27-30 років. Люди з фінансового сектора, з банківського бізнесу, страхового бізнесу, які не бачать великих перспектив в тому, чим вони займаються, недовольні рівнем заробітної плати. Такі люди хочуть рухатися в IT-направленні. Але конкурс все одно величезний – 30-40 людей на місце. Тож Україна у топ-5 IT-націй світу. IT дає 3-4% ВВП країни. Тут майже 110 тисяч фахівців. Щороку їх більше на 15-20 тисяч. За прогнозами експертів, до 2020 року експорт високих технологій перевищить металургію. За нашими айтішниками стоїть черга від Чехії до Сполучених Штатів. Тож важливо втримати їх в Україні. Високою зарплатою та умовами роботи не гіршими, ніж за кордоном. Люди в основном получают зарплату в долларах, вот, потому что они работают на международные компании. И когда там старший разработчик рассматривает новые карьерные возможности, он там заходит на какие-то сайты, где размещаются вакансии, да, і бачить одразу мільйон різних предложень. Залишити наших айтішників прагнуть не лише профільні компанії, а й держава, переконує Дмитро Шимків, який раніше очолював вітчизняний офіс Microsoft. Те, над чим зараз працюю я разом з різними спільнотами, це створити можливість для українських стартапів, які розвиваються, отримати додаткове фінансування. Нам треба накачати українську венчурну індустрію і, відповідно, стартапи грошима, яким вони зможуть інвестувати в свої продукції, свої розробки. IT-фахівці наголошують, вони і тут можуть заробляти гідно, але чекають на радикальні зміни в країні, бо з нинішньою корупцією і з нашим рівнем медицини все одно дивляться на Захід. Євгенія Овчинікова, Євген Задоя та Віктор Зеленков. Факти ICTV.